Київ. Сьогодні річниця війни в Україні. Рік тому Росія віроломно та підло вторглася на територію нашої суверенної держави. 21 століття зараз на дворі. Черговий це етап еволюції людства. І нормально, коли усі прагнуть до волі. Без надії на диво якесь та його чаклунства. Спокійне та мирне життя – мета усіх нас. І важливо, які у світі між нами взаємини. Як же шкода витрачати життєвий наш час на боротьбу із силами зла темними. І як відбулося, що Мордором стала Росія? Від пропаганди схибився цілий народ. Освічені вчені, нікчемні, разом як стихія. Путіноїди дикі, їх новий генокод. Війна в Україні жахлива, безглузда, кривава. Божевільно жорстка, агресивна та безцільна. Яку Великая Русь стара та кульгава розв'язала сама на своє ж святкове похмілля. Біомаса не людей здатна тільки на зло, а нормальним життям у комфорті і достатку. Бидло русні спокон віку, яким не жило. І не буде, якщо не візьметься за розум спочатку. І як відбулося, що Мордором стала Росія? Від пропаганди схибився цілий народ. Освічені вчені, нікчемні, разом як стихія. Путіноїди дикі, їх новий генокод. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко.